Кілька годин тому російські БМП та танки приїхали центральною вулицею Сум у напрямку залізничного вокзалу. Вони без розпізнавальних знаків, а лише із червоними стрічками. Що це за приблуда? Всім привіт! Сьогодні ми з вами знаходимося в Сумах, в місті, в якому мало хто був із внутрішніх туристів. Переважно люди їдуть на якісь такі визначні місця, там, де є щось подивитися. От, якщо подивитися на карту Сум, то тут дуже багато різних цікавинок є. Палаци і так далі. І от, приїхавши в Суми, от ми тут бачимо, що окрім таких визначних місць, є ще дуже багато старовинної забудови, яку ми сьогодні з вами спробуємо оглянути, подивитися, чи тут цікаво гуляти з архітектурної точки зору, чи цікаво тут дивитися на місто. І починаємо нашу подорож з будинка філармонії. Такий красивий жовтенький будинок. Знаходиться в будинку дворянського зібрання, який тут був побудований. Архітектура цього будинка дуже багата. Видно впливи класицизму, історизму, еклектизму, тобто дуже багато елементів поєднано. От. Що ми можемо сказати? Є тут такий от ризоліт, який виступає, центральний. Над ним є класний купол і маленькі куполи. І виходить атік, такий з доволі оригінальним вікном. По фасаду йдуть пілястри, здвоєні пілястри. Ось тут це така відсилка до необарокко. Бачимо, що пілястри з канілюрами і мають коринфські завершення. І також тут є герб. Оскільки все-таки для дворян це робилося, то без герба ж ніяк. Біля герба йде такий класний фриз з гірляндами. Перший поверх так красиво рустований. От, рости тут змінюються залежно від того, яка частина це будівлі. От вони такі от лінійні, дошкоподібні. Тут ближче помітно, що між першим і другим поверхом іде такий фриз в грецькому стилі. Тут ще ось такий невеликий ризоліт є, виступаючий з балконом. На балконі перила швидше за все нові. О, звідси не сильно помітно, чи старий це, чи старатися огородженням. Окрему увагу ми звертаємо на вікна. Дивіться, як акуратно вони сюди вписані. От це вже склопакети, але вони в такій дерев'яній рамі. І тут навіть є отакий от декоративний елементик. Хтось збереглася ліпнина. І швидше за все на підлогі вироблися каплі. Ух ти, у вас тут орган є? Так.
тут ще є великий сквер, у якому відбуваються теж концерти. Туди зараз доступу немає. А ворота ці, видно, що вже сучасні, бо вони приварені ось тут, а не заклепані. А от основа колон, може бути, навіть оригінальна. Тут якийсь герб, ніби як три тапочки намальовані. Ну і вони відрізняються від того, що зверху. І ось тут десь приварені. Тому може бути ще старе. З цього боку філармонія, така вже скромніша, але тут теж є ось на капітелях такі класні акантові листки, розетки з акантових листків. Дуже симпатичний будинок. Прикольно, що він класно збережений через те, що тут є філармонія. Я продовжую нагадувати, що єдиний спосіб зберегти будинок – це надати йому якусь функцію, щоб там люди працювали, жили і відповідно відповідали за його збереження і ремонт. Є такі закоси під історичні будинки, обліплені рекламою, звісно. Взагалі історичної забудови збереглося багато. Такі от класні будиночки тут є одноповерхові, оскільки Суми все-таки було провінційним містом, тут багатоповерхові не будували будинки. І доволі оригінальна архітектура. От, наприклад, зацініть, яка тут, які тут у нас вікна. От я такого форми вікна ніде не бачив, щоб така арочка була вигнута. Багато рустів. Класно. Є ось такий класицистичний особнячок. Ось перший поверх повністю задутий чорним під барбершоп. Сам будинок, видно, старий. З пілястрами, таким дерев'яним карнизом класним. Тут уже з вікон познущалися, тут частково закрили їх. Садок Чорнобильський. Так, тут на історичних пам'ятках от такі от є стенди. Можна QR-код зісканувати і послухати про цей будинок. Ну і тут гід є. Каже, дивіться, які тут ворота збереглися. Так, от. Да, ворота дійсно прикольні збереглися. Тут така арфа. Фарбовані, перефарбовані, звісно. Наш гід пішов відпочивати. Їх, звісно, треба відновлювати, ці ворота, відчистити від цієї жесті. Тут є вже втрачені елементи, треба відновити. Прикольні ручки. Сам будинок побудований на початку 20-го століття, таке видно вже в стилі модерн. Його не особо навіть і помічаєш як історичний будинок, бо він уже такий геть конструктивістський. От, але, звісно, кількість збережених металічних елементів вражає. Ось
такий над ганком. Така штука є. Зацініть, які двері. З закльопками. Таким от візерунком. Клас. Ручка старовинна, оцей доводчик старий. Неймовірні двері. Так, історичної забудови дуже багато, реально по кожному будинку не встигнемо ми пройтися. Але ось подивіться, такий от типовий будиночок з сандриками, цими пілястрами, з канілюрами, з балконом, з такими неймовірними залізними гратами. Що це на куточках, то якісь розетки чи що. І збереглися вікна. Це таке, бідність інколи, це хорошо. Не встигають замінити вікна, і от вони ще досі збережені. І збереглися двері. Вкриті як чешуєю з фарбою радянською. Тут ось навіть видно, що так фарбували, що аж краплинки скапували. Але які вони класні. Ще піддаються ремонту, я думаю. Привіт Івано-Франківську. І тут ще ось є такі от якісь петлі, да. Можливо, тут ще ще щось навішувалося на ці двері. Неймовірно. Тут є класний будинок цегляного стилю. От декор чисто цегляний. І от подивіться, як відрізняється, коли цю цеглу починають покривати штукатурочкою. Воно стає таке трохи безлике. Якщо близько підходити, то можна помітити різні цікаві архітектурні штучки, наприклад, такі от крапельки, які під своєю тягою знаходяться. Тут один із рідкісних випадків, коли сталінська архітектура має трохи більше декору, ніж карнизи і балкони. І тут ще от навколо вікон такі от красивезні елементи є. Ну і про те, що це сталінська архітектура, можна сказати, от через такі от височезні арки, які любив Сталін. Ну і по самому формату балконів. От такі от бетонні балкони, це улюблена сталінська фішка. Такий дуже багатий фасад у будинку. Напівколони з коринфськими капітелями. І на розі вулиць знаходиться, мав би бути пишним. Так, тут якийсь університет, але якось не можу сказати, чи він старий. Тролейбус. Squirrel! Чи він старий, чи новий, бо виглядає ніби ця от архітектура постмодерну. Але зроблено так ніжненько, що схоже, ніби воно старе. Треба подивитися історію цього будинку. Виглядає як якась вежа вавилонська. Тут є садиба Суханових-Сумських. От, шкода, що тільки доступу до неї немає. Тому будемо розглядати її із-за заборчика. Такий дуже пишно декорований будиночок.
Зараз там знаходиться інститут прикладної фізики. Бачимо тут три резоліта. Намагалися якісь класицистичні форми йому надати, але все рівно потягує еклектикою. Там над вікнами є прикольні замкові камені у вигляді маскаронів. Здається, леви. Перший поверх так багато рустований. Не знаю, чому такі хімічні кольори його пофарбували. Ну, намагалися, мабуть, закосити під Маріїнський палац. Він, до речі, доволі схожий на Маріїнський палац. Згори над карнизом така йде колонада і атіки. Атік на кожному із резолітів знаходиться. Фризи великими квітами зроблені, а не всякою дрібнотою, що вже засвідчує вплив модерну. Тобто декор стає такий крупніший і флористичний. Вон там на пілястрах теж такі великі якісь композиції з косою, снопами. Можливо, звісно, це пізніше, вже в радянський час його приліпили сюди. І ще тут на резолиті над вікнами якісь чорти у замкових камнях. Цікаво. Вантажаться дані по цьому будинку. Зараз подивимося, як воно працює. І що далі відбувається? Ну що? Суми з вашим дідом щось не так. З цього боку вулиці можна розглядати детальніше архітектуру. Він задекорований з усіх боків. Тобто не тільки з виходу на головну вулицю. Але малося на увазі, що його будуть обходити і дивитися з різних боків. Тут, звісно. Да. Тут ще один офігенський будинок. Зацініть, які карнизи багаті. І дуже оригінальні пілястри з такими канілюрами, які перериваються кубічним елементом. Тут видно, в Сумах архітектори, звісно, давали собі волю в тому, щоб поробити класні речі, і збережені вікна з столяркою, теж така канілюра на цій центральному елементі. Офігеть. Сподіваюся, що ще збережені двері. Так і є, двері збережені. Суми прям як музей архітектурний. Нічого тут не поміняли, нічого не викинули. Зацініть, який портик тут. З іонічними колонами. Такі шайби на колонах. А на оцих пілястрах взагалі якийсь неймовірний декорчик. І атік з гербом. Клас. І ось в'їзд в двір, теж таким велетенським необароковим елементом, з цим розірваним, розірвана арка. Тут ось в цьому будинку, теж на замкових каменях,
такі мордочки ангелків. І теж столярка ще тих часів. Ангелки, правда, вже в такі безформені якісь об'єкти перетворилися. Ну, а низ, звісно, рекламою загажений. Ось тут над аркою теж такий замковий камінь прикольний. У дворі тут, звісно, якийсь архітектурний треш відбувається. Якісь сходи подобудовували. Коротше, захопили все, що тільки можна, і гараж поставили. Але машини сюди не заїдуть, бо оце от цей елемент не дасть машині заїхати. Ось теж кльовий будиночок, трохи він уже втомився, покосився, але ще досі гарненький. Так, це у нас будинок Сумського краєзнавчого музею. У нас якісь каріатиди є з механістичними елементами, можливо, вже в радянський час додавленими. І от такий от неймовірний елемент. Не знаю, як його правильно назвати в архітектурі. Просто якийсь виносний, напівкруглий кут вулиць з велетенським балконом, який йде по всьому периметру, і галереєю внизу. Замкові камені теж маскаронами зроблені. І з самого верху тут у нас і розетки з маскаронами, і якісь необаракові мушельки і велетенський карниз з такими консолями. Ці от кутові частини будинка теж дуже багато виглядають з пілястрами, з канілюрчиками. Три поверха. Цікаво, що тут було з самого початку, до того, як сюди в'їхав музей. Ага, і на це відповідь можуть дати от такі от таблички. Це значить будинок земської управи. Судячи по старовинних зображеннях, тут ось у вікнах були масверки, яких зараз немає. Тут з цього боку можна побачити ще, як дах зроблений. Так, тут оце от культова споруда Сум. Кажуть, що цій альтанці 100 років. І тут навіть є он на альтанці така от пам'ятка архітектури пришпилена. Тут все з дерев'яної різьби зроблено. Кажуть легенди, що вона без єдиного цвяху зроблена. Ну і це точка збору усіх місцевих. Ми вчора були заселялися в квартиру, то чувак, який нас заселяв, говорить по телефону з друзями, там говорив: все, біля альтанки зустрічаємося. Ну, а тут такий дах двоповерховий з такими оце от рушниками на краях, звисаючими. Дуже класно. Ну, мабуть, основою все-таки була ця дерев'яна архітектура, якої тут багато на Поліссі. Так, а тут ще один пам'ятка архітектури – кіоск. Написано «Терем». От. Як виявляється, цьому кіоску більше 100 років. Це пам'ятка архітектури 19 століття. От. І тут от навіть видно по ньому, що він
реально старий, тут уже ось дерево трохи попідгнивало. Очевидно, відразу було зроблено як кіоск. От з такою теж багатою дерев'яною різьбою. Зараз тут можна попити кави. Очевидно, тут місцеві панянки, коли в театр йшли, то могли тут теж прикупити якогось смузі. Це насправді, мабуть, перше місце, де я знімаю кіоск. Малі архітектурні форми. Неймовірно. Так, а тут парк такими доволі оригінальними заборчиком обнесений. Це на ньому, щоб підлітки не сиділи, мабуть. Або щоб сиділи і мучились. І пам'ятник Харитоненку, доволі відомому в Сумах меценату, як за гроші якого тут було дуже великий розвиток міста. Ну і Харитоненко стоїть отут от на такому от шикарному бульварі з фонтанами і старовинними будинками.